А у депутатів Одеської облради багато запитань до керівництва регіонального управління служби з надзвичайних ситуацій. Про пожежу, в якій загинуло 16 людей, вони говорили на черговій сесії. Подробиці у нашому сюжеті. Пожежі у дитячому таборі «Вікторія», в психіатричній лікарні, у готелі «Токіо Стар» і ось у коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. І все це в одній лише Одесі за кілька років. Усього 35 загиблих. Увесь цей час регіональне управління ДСНС очолював Віктор Федорчак. Отже, на сесії Одеської облради депутати звернулися до керівництва служби та голови МВС з проханням його звільнити. Именно этот человек отвечает в Одесской области за безопасность, противопожарную безопасность, чтобы у нас здания, особенно там, где массовое скопление людей, не являлись, по сути, факелами, которые вспыхивают буквально в смысле от искры. И ведь это именно он организовывал после первого пожара, организовывал проверки, браво отписывался вышестоящие органы о том, что все проведено, все устранено, и после этого происходили последующие, еще и каждое последующее еще страшнее предыдущего. Віктора Федорчака звільнили з посади головного рятівника області. Представники опозиційної платформи «За життя» кажуть, тепер пожежники мають навести лад у своєму відомстві. З нашої сторони, зі сторони обласного совету, хочу відмітити, що багато сім'ї пострадавших і погибших в цій страшній трагедії вже отримали матеріальну допомогу від обласного совету. І я сподіваюся, що нові руководителі регіональних служб, которые должны заниматься контролем за противопожарной безопасностью, будут проводить тщательные проверки во всех местах скопления людей. К сожалению, сейчас мы вынуждены констатировать то, что такая трагедия может повториться. Не оминули увагою депутати і поведінку в Одесі російського артиста Алішера Моргенштерна. В день жалоби за загиблими у пожежі в одному з міських клубів він дав концерт, на якому нецензурно висловився з приводу трагедії. За ініціативою представника опозиційної платформи «За життя», облрада звернулася до міністра культури з проханням обмежити концертну діяльність цього виконавця в Україні. Його основна публіка, яка його слухає, це молодь 13-16 років, вони орієнтуються на його висловлення. Если мы будем разрешать такие концерты, разрешать такие аморальное поведение и такое неуважение к людям, которые погибли, безвинно погибли на этом пожаре, у нас абсолютно не останется никакой морали, ни что-то похожего на это. Поэтому мы очень надеемся, что министр очень быстро прореагирует и концерты данного исполнителя больше не будут проводиться в целой Украине. Крім того, облрада попросила президента втрутитися у ситуацію навколо військового полігону у Тарутинському районі. Понад 18 тисяч гектарів земель, стверджує Міноборони, використовують для навчань. Насправді, кажуть селяни, поля вже давно розорали та за сірими схемами здають в оренду фермерам. Водночас місцеві жителі, ветерани АТО, не можуть отримати обіцяні державою земельні ділянки. Облрада попросила президента втрутитися у ситуацію. Мы обращаемся к президенту, чтобы навести порядок в этом вопросе. Мы понимаем, что вот такое сельхозпроизводство на полигоне – это реальная коррупционная составляющая. Мы общались с местными жителями, с представителями громады, с руководством местных советов. Они говорят, здесь, на этом полигоне, землю сдают примерно в 10 раз, а то и в 30 раз дешевле в аренду, чем это бы сдавала громада. Мы понимаем, что эти деньги попадали бы в бюджет громады. Мы бы строили садики, школы, дороги, дома, еще что-то бы делали. А это все куда-то уходит. Облрада також занепокоєна екосистемою озера Сасик на півдні Одещини. Раніше це був морський лиман, але за радянських часів біля нього побудували дамбу та відокремили від моря. Відтоді водойма цвіте, усе живе в ній гине, а місцеве населення потерпає від екологічного лиха. Вчені та посадовці одностайні. У дамбі потрібно зробити канали, щоб запустити в Сасик морську воду. Але для цього необхідне державне фінансування. З таким проханням облрада звернулася до прем'єр-міністра. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер. Одеса.